У мене запитання до пана Кирпіка. Хочу знати думку, що відбувається зараз у Києві і що з цього буде? Тобто це революція, чи це справжність, чи це якась провокація? Ви маєте на увазі загалом події, які зараз в урядовому кварталі, правильно? Так, події вчорашнього дня. Чи це на класі, чи це на гірці? Почули. Дуже дякуємо. Ну, це у нас, звичайно, стосується за непрактичних таких столичних саме питань. Однак, звичайно, відбувається у Києві, тому не можемо про це не поговорити. Прошу, пане Юрію, ваша точка зору. Хоча, в принципі, ви вже фактично її сказали. Ні, ми добре розуміємо, що є величезна незадоволена людей політикою влади діючої щодо війни, щодо соціально-економічного стану, щодо корупції, щодо шаленого грабунку. Знаєте, коли солдатам не вистачає найнеобхіднішого, а генерали мільярди крадуть на армії, то треба не казати, що їм президенту не казати, що їм руки відрубувати. А ми вже мали би бачити цих людей з відрубаними руками на вулицях Києва, щоб інші не крали. Відповідно, є величезне незадоволення. Незадоволення тим, що нашу революцію зрадили, що нашу країну грабують, що в Путіна ключовий союзник сидить на Печерських пагорбах, що, виявляється, наша влада більше боїться власного народу, бо обгородивши Київ клітками, ну це неправильно. А чому саме зараз, а не кілька місяців тому? Дивіться, але є інше питання, що ми мусимо розуміти, що ворог буде використовувати будь-яку ситуацію для розхитування ситуації в країні. Я точно для себе знаю, що всі революції в Україні, якщо пані питає, чи буде революція чи ні, без націоналістів не обходилося. І революція студентська, і революція помаранчева, і революція гідності. Ключовим двигуном були націоналісти. Але націоналісти борються за широкі права, за соціальні, політичні. Мені здається, що зараз є, от хто робить зараз протести? Частина партії БПП, які привели Порошенка до влади, які їздили, переконували, що він найкращий президент, тепер протестують проти нього. Це якось, ну, це якась така театральщина, певна. Я з одного боку підтримую, щоб там зняти недоторканність. Але є певна якась недоторканність. Але з моєї точки зору, я ж бачачи багатьох цих людей, як хтось живе на гранти, хтось живе за кордоном, їх, а більше сидить в партії БПП. Ну, я не йму до цього віри. Я знаю, хто може робити революцію. І ще раз зазначу, що революцію в Україні здатні робити націоналісти. Всі інші, хто, ну, той самий Мустафа Найєм, який 4 роки назад закликав йти на революцію, потім втік в редакцію, а Лещенко втік десь там в Америку, ну, боягузи не здатні робити революцію. Мені дуже некомфортно буде почувати, хоча я піду підтримати людей і завжди ходжу з людьми, і завжди кажу поліції, що не треба обшукувати і бити людей, тому що це наш народ, він вас найняв, і не треба боятися власного народу. Якщо у нас є зайві частини Нацгвардії, будь ласка, на фронт. Якщо є зайві гармати, будь ласка, на фронт. Якщо хтось хоче проявити свою чоловічу енергію, особливо з боку міліції, будь ласка, в Авдіївську промзону. Там є місце для подвигу. Так. Бити своїх людей не треба. Тому, шановна пані, чим ми то зробимо, тим воно буде. Але зараз ситуація дуже неоднозначна, бо дуже багато різних сил намагаються роздмухати ситуацію. І ми маємо пам'ятати, що наше завдання не зняти Порошенка і привести Путіна, а наше завдання зняти Порошенка і зробити Україну кращою. Це треба не забувати, щоб Путін знову не скористався моментом хаосу в Києві і ще пів України не відгриз в момент, коли в нас немає влади. Тому до цього треба дуже серйозно ставитися, бо руїни і незгоди – це знищило українську державу в козацькі часи, це знищило українську державу 100 років назад.